Друге повідомлення про мінування стосувалося 4 об'єктів – дитячого садочку номер 5 Миколаївської ТЕЦ, споруд облдержадміністрації та міськради. З міськради станом на 15-ту годину евакуювали 600 людей. Чекаємо приїзду піротехнічної служби, які зараз знаходяться на ТЕЦ. У 16:35 до споруди міськради під'їхала карета швидкої допомоги та дві машини патрулів поліції. Раніше о 14:58 прибули працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. З будівлі облдержадміністрації евакуювали 300 працівників, говорить Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської ОДА. О 15:30 всередину облдержадміністрації зайшли кінолог з собакою, які попередньо обстежили периметр території. Почала обхід через 5 хвилин після повідомлення. Розпочала перевірку кінологічна служба. Через 5 хвилин після повідомлення на місце виїхала машина ГУ ДСНС. Виїхали всі служби, які необхідні для проведення евакуації та обстеження території, такі як медична, ГУ ДСНС та головного управління національної поліції. Люди знаходяться на безпечній відстані. Всі служби виконують свої функції згідно інструкціям. Станом на 16:30 перевірки тривають. Катерина Балеєва, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.